Голос – це зброя, ваша унікальна здатність впливати на різні життєві ситуації. Сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як же за допомогою голосу можна вирішувати усе, що завгодно у вашому житті. Тому що до нашої студії ми запросили Максима Горбенка, диктора. Максим, раді вас бачити сьогодні в нашій студії. І я так думаю, що практики будуть, так? Розкажете трошки, покажете, що ви робите своїм голосом. Так? Розкажемо. Взагалі для вас голос – це все, мабуть. Це заробіток, це ваше життя. Дуже, дуже влучно зараз підмітили. Навіть нічого розшифровувати не треба. Максим, а от голос, він може бути різним? Який голос вам більше потрібний в житті, а який ви спеціально створюєте? В житті голос, так, він може бути дуже різним. Ну, наприклад, зранку, коли я прокидаюся, я завжди своїм студентам кажу, хлопці та дівчата, якщо у вас зранку задзвонив мобільний телефон, не намагайтеся бути бездоганними. Беріть слухавку, уважно роздивіться, хто вам телефонує. Так. Потім дуже глибоко візьміть один подих і зробіть так, мов би вам дуже ліньки відповідати. Для чого це потрібно зробити? Коли людина прокидається рано вранці, вона за ніч втрачує близько однієї склянки рідини. А всі ми створені за допомогою води. Якщо ми цю воду втрачуємо під час сну, то наші зв'язочки, вони злипаються. Тому у нас вранку отакий от медовий тембр. Якщо потрібно комусь відповісти по телефону зранку, то я рекомендую зробити так. Потім кнопка пуск і я вас слухаю. Видихаємо, все видихаємо. Видихаємо, так? На видиху треба на говорити. Видиху. Я вас слухаю. Я вас слухаю. Так, добре, це зрозуміло. Одна практика вже є у нас. Значить, нам треба все на видиху робити. А якщо треба бути серйозним і ну, не показатися, там, не знаю, що ви там довго заспали чи ще щось, то є для цього такі якісь вправи? Вправи, щоб показати свою емоцію, перш за все, це вправи із своїм обличчям. Зараз я буду вам розказувати одну дуже серйозну річ. Зверніть увагу на мої пальці. Зверніть увагу на мої брови. Ви насупли. А після я буду розмовляти з вами про якісь веселі речі, розумієте? Я буду розказувати вам щось таке дуже-дуже цікаве. Так. Тобто за допомогою свого обличчя ви можете створювати будь-який образ. Це дуже добре знають всі диктори, які займаються озвучкою і дубляжем. Є такі навіть відео, які зафіксували мить, коли дуже знамениті голівудські актори, ну, наприклад, Антоніо Бандерас, йому треба було перевтілюватися у кота, звичайний кіт. І от він ходив по студії туди-сюди, він не міг знайти, він не міг влучити у цей образ. І раптом він дуже втомився під час цього запису, а йому режисер кричить: «Бандерас, та стань ти вже як кіт, та походи, нормально все буде». І він так і зробив. І запис пішов. З першого ж дубля. Треба бути котом. Ну, треба бути котом. Треба перевтілюватися у той образ, який вам потрібен. Клас! Ну, я так чула, як працюють диктори. От вони настільки перевтілюються в того персонажа, який їм потрібно абсолютно зараз вірно зіграти. І у них все з'являється. Навіть тоді, коли наче їх ніхто не бачить, але ж голос. Голос усе відображає. Усе, що є у вас всередині, те, що ззовні з'являється, всі емоції. Голос показує все. Юля, та ви все знаєте. Ви профі. Максим, ну, у нас така робота з вами. А ось дивіться, у вас є, я так знаю, що у вас є багато різних там варіантів, як можна один той самий текст прочитати з іншою інтонацією. Якщо нам потрібно, не знаю, там, бути серйозним, якщо нам треба бути злим, якщо нам треба бути радісним і щасливим. От як нам це зробити? Ну, я не буду зараз вам читати великі тексти.
візьмемо одне коротеньке словечко. Так. Слово «так»? Слово «так». Скількома способами можна його озвучити? Я не знаю навіть. Ну, професіонали можуть це робити десь на 20 способів. 20? Тобто 20. 20 варіантів емоцій, які ви можете вкладати в слово «так». Коротеньке. Там тільки одна голосна «а». Ну, це взагалі неймовірно. Ну що, рахуємо тоді? 20? Максим. 20? 20 так 20. Може, десятка? Ну, добре, добре. 10? 10. Давайте 15. Давайте 10. Ну, половина. Добре. Давайте. Перше «так». Ну, викажіть так. Емоцію. Викажіть емоцію. Так, ну, нехай ви будете трошки злим. Трошки. Так. Дуже злий. Так. Не вірю. Це ваші справи. Можете не вірити. Так. Угу. Добре, а якщо це буде щаслива людина? Дуже. Так. Так, це вже скільки? Це вже чотири емоції. Чотири емоції. Спокійна і врівноважена. Так. Серйозна. Ділова. Так. Клас. Людина, яка стривожена чимось, занепокоєна. Так, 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 так. Угу. Людина, в якої щось сталося, і от вона нічого не може з цим зробити. Вона просто в розпачі. Так. Клас. Ну, без рук цього не зробиш. Так. Стверджуємо. Стверджуємо щось. Стверджуємо так, аби ніхто так. не докопався. Так. Юрій як сказав так. Добре. Повірила. Ну що, 10 було? Ну, я не можна знаю. Ще? Я не рахувала. Але супер. Але це просто неймовірно. Бачите, тут можна з будь-яким словом працювати і кожного разу знаходити нові емоції і нову подачу. Але якщо ви підключаєте до цієї практики тіло, взагалі все тіло. Якщо ви працюєте тільки голосом, тобто тільки внутрішніми м'язами своїх легенів і зв'язок, результат буде мізерний. Взагалі людське тіло – це як будь-який музичний інструмент, це джерело вібрацій і поліфонії. Будь-який об'єкт у Всесвіті – це джерело вібрацій. Але одну вібрацію ми чуємо, а інша нам недоступна. Ну, наприклад, летючі миші, наприклад, дельфіни, наприклад, дуже низькі вібрації слонів. А вони за допомогою цих вібрацій передають інформацію іншим слонячим стадам на відстань до 7, а навіть до 10 кілометрів. Людина цього не чує. А, до речі, голос можна тренувати, і зв'язки також. Багато людей розповідали раніше такі от історії, що треба там, не знаю, там пити яйця, щось ще таке робити. Я не знаю, зараз нібито немає вже таких рекомендацій. Сирі яйця, так? Немає таких рекомендацій. Я чув про це. А що зараз? Чимось тренуєте ви голос, якось розробляєте зв'язки? Що ви робите зараз? Значить так, я коли працював на сцені, це було не так давно, я від одного режисера почув, ніякого коньяку перед виступом. Якщо помічу, я тебе вижену. Бо були прецеденти, а я й не намагався. Тільки маленький шматочок лимону. Лимон? Лимон. Без цукру. Потримати у собі полості рота, сковтнути і потім цей лимон повернути. Не жувати ні в якому разі, тому що лимонна кислота викликає обільний приплив слини. А для чого ми використовуємо лимон? Для того, щоб активувати наші зв'язки.
Угу. А не... що там? Це виходить, що олії лимонні, так, активують більше? Я не доктор. Чи сік? Я не доктор, я не фізіолог, але, ага. ж, але одразу скажу вам так. Скільки людей, стільки рецептів. Ось, наприклад, я, не кажіть цього нікому. Не скажемо. Перед записом, щоб підняти собі настрій, настрій, але не голос, я з'їдаю пачку пломбіру, але дуже якісного. Ну, а він же холодний, можна застудитись. А Таїсія Повалій у перервах між піснями ковтає крижану воду. Крижану. Були свідки цього? Так, так, а що тоді з голосом? І що, краще стає? Ну, просто, може, смачно, подобається. Ви будете здивовані, але це їй допомагає. А мені допомагає пломбір. Ну, я про пломбір. Я про те, що але смачно. Але це не постулат для всіх інших. Так, ну, так. Я думаю, так, з пломбіром треба не жартувати. Ну, і з крижаною водою теж, тому що, ну, хто його знає? Залежно скільки. Значить, своїм студентам я завжди на заняттях казав, вірніше, мої рекомендації. Перед записом, перед мікрофоном уникайте контакту з горіхами, повне табу, з шоколадом, повне табу, з дуже гарячою водою, тому що можна обпекти горло. Це головне. І найголовніша порада, щоб твій голос завжди тобі був вірний, це сон. Здоровий нічний сон. Тільки під час, правильно, скільки там, 6-8 годин? Ну так, в середньому, так, стандартно. В середньому 6-8 годин, тільки під час сну регенеруються усі функції організму. І за це організм вам потім буде вдячний. І ви це відчуєте. Ну, і взагалі сон на все впливає, а навіть на голос я такого і не знала. Ну, як ми зранку прокидаємося, такий маємо сиплий трошки голос. Подеколи. Ось це, мабуть, через те, що зв'язки ще, ну, от ви казали, так, води мало. Ми втрачаємо воду з нашого організму. Ми п'ємо, організму. Так. А так. Взагалі от професія диктора, вона зараз вже починає відмирати і часто вже з'являються не диктори, наприклад, там, а ведучі, там, чи можуть взагалі змінитись трошки класифікації цієї спеціалізації, так? І дикторів зараз можна на пальцях перерахувати. Ну, от ви, мабуть, серед тих дикторів відомих, які є на сьогоднішній день в нашому місті, от один із них – це ви, так? Ну, диктор. Ну, з приводу відомості-невідомості давайте не будемо зараз уточнювати. Нехай це мої клієнти скажуть замість мене. Але те, що дикторська справа, як така, знаєте, один із стовпів телебачення та радіо, вона так, вона зазнає значних деформацій. І не треба зараз вчитися на диктора взагалі. Але якщо ми будемо розмовляти про професіональну озвучку будь-якої відео-аудіопродукції, тут без моїх колег не обійтись. Звичайно, що так. Ніякий робіть. Комп'ютер нам не замінить справжньої живої мови, і ніхто ніколи не зможе повторити от стільки так сказати, як ви сьогодні. До речі, з приводу роботів. Буквально 2 тижні тому у мене була ситуація. Я отримав на озвучку німецький текст. Я читаю німецькою, але це не треба розцінювати як те, що я його розумію. Я імітую німецьку мову, і текст був коротенький. Прийшли потім нарікання від замовника. Вона це записала на диктофон, переслала мені на пошту. І от одна з найголовніших претензій була така. Ну це ж начитав робот. Ну що, не можна було нормальному диктору це доручити? Де ж його інтонації? Знаєте, в житті у мене були проколи по професії, вони завжди бувають. Ніхто не бездоганний, як казали в одному фільмі. Але щоб мене сприймали за робота, це ж як було треба постаратись. Макс, ти що? Я собі уявляю, ну, робота, це повторити, це взагалі, ну, я не знаю. Тобто ви настільки можете, от ви вже казали, що ви можете повторювати дуже добре, влучно деякі слова, фрази, так?
Я можу відтворити мелодіку будь-якої мови, ну, європейської мови. За китайською я не брався, не знаю. Можу це робити. Але наскільки це оцінюється, це вже інша справа. У мене були такі проекти, коли ту ж німецьку мову я читав десь 5 аркушів. Ого. Замовник прослухав і сказав: ні, в Баварії такої німецької не зрозуміють. Ну так, ще багато акцентів ж є, звичайно, різних. У будь-якій країні є свої діалекти, є своя вимова, але ця ситуація, коли моя робота була оцінена як роботизована озвучка, для мене це був такий нонсенс. Я дивився на цю претензію, я не знав, як себе повести. Решті-решті я написав: зроблю, що можу. Прочитали інакше. Ну, бачите, ви можете, ви вмієте, вмієте голосом настільки вже управляти, що можна зробити як завгодно. Я читаю Aufsichtsfeifel. Скільки ваших мов, от робочих, з якими ви працюєте? Російська, українська, англійська, англійською я читаю тексти. Мабуть, років з 15. 15 років, стільки мов? Ну, давайте так, будемо точними. Я за фахом філолог. Філолог, як казали у нас на воєнній кафедрі. Я закінчив російське відділення, але у мене була посилена група вивчення англійської. Іноді мої клієнти відверто кажуть: ми не хочемо чути британського прононсу. Ага. Ми від нього втомились. Давайте нам американський. Це щоб побільше каші в рту було. Ну, це дуже примітивна, знаєте, така постанова. А з приводу англійської, я скажу так, що мені дуже подобається працювати саме з британським діалектом. Я не скажу, що я досяг якихось вершин в цьому, але мої замовники це знають, і здебільшого вони замовляють британський діалект. А щоб не бути голословним, я вам щось зацитую. Ну, добре, давайте. Ну, ну, тільки ми можемо трошки. Коротенько. Так, бо вже час. I knew an old southerner named Jad, who insisted on smoking in bed. His wife would insist that he cease and desist. Then she'd poured water on top of his head. Ну, просто бачите, як ви можете перевтілюватись. А якби ще ви українською і російською прочитали, отак закрити очі, заплющити і собі уявити, і це було би просто, я не знаю. Ну, попробуємо? Спробуємо. Українською і російською. Будь ласка. Зараз. Це буває. Стояла осень на дворе, и ветер дул сырой. Старик старухе говорит: старуха, дверь закрой. Мне только двери закрывать, другого дела нет. По мне пускай она стоит открытой 10 лет. Так без конца между собой вели супруги спор, пока старик не предложил старухе уговор. Давай, старуха, помолчим. А кто откроет рот и первым вымолвит словцо, тот дверь и запрет. Проходит час, потом другой, хозяева молчат. Давно в печи погас огонь. В углу часы стучат. Вот бьют часы 12 раз, а дверь не заперта. Два незнакомца входят в дом, а в доме темнота. А ну-ка, гости говорят, кто в домике живет? Молчат старуха и старик, воды набрали в рот. Ночные гости из печи берут по пирогу, и петуха, и потроха, хозяйка не гугу. Нашли табак у старичка, хороший табачок. Из бочки выпили пивка, хозяева молчок. Все, взяли гости, что могли, и вышли за порог, идут двором и говорят: сырой у них пирог. А им во след, старуха: нет, пирог мой не сырой. И из угла старик в ответ: старуха, дверь закрой. Українською? Трошки. Трошки-трошки. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Супер. Макс Зарбенко був сьогодні в нашій студії. Диктор, чудовий диктор, неймовірний. Бажаємо успіху і, звичайно, будемо чекати у нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин. Дуже дякую.